Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. І, як я обіцяла, говорити ми будемо про підслушку в кабінеті у Залужного. Ну, не зовсім в кабінеті, не працював він в тому приміщенні, але теоретично міг би працювати. До речі, із коментарів самого Валерія Залужного, ви чули в новинах, він дійсно прокоментував, підтвердив інформацію про прослушку. Так от, він розповів, що пристрій знайшли в кабінеті, куди він мав переїхати саме сьогодні, 18 числа, 18 грудня. І головнокомандувач зайшов туди вже після перевірки. Ну, от як таке могло статися, і всі подробиці ми дізнаємося просто зараз. На прямий зв'язок зі студією виходить Василь Вовк, експерт із питань державної безпеки, генерал-майор Служби безпеки України. Пане Василю, добрий день, слава Україні. Добрий день, слава незалежній, суверенній і цілісній Україні. Жучок в кабінеті Залужного. Так, технічний пристрій знайшли, і так він не працював. Тим не менше, головнокомандувача могли б прослуховувати. Як взагалі таке можливо? Прокоментуйте, будь ласка. У нас в житті все можливо, тим паче, коли є протиріччя як в армійському середовищі, так і в політичному середовищі, а потім накладають одне середовище на інше і говорять про нібито конфлікт між Залужним і Зеленським, чи дійсно конфлікт. І це підігрівається черговою порцією інформаційною, яку надали нам зараз щодо прослуховування. Знаєте, що мені саме цікаве в цій історії? Ніхто не говорить про версії. Чи говорить, що Залужний мав приїжджати в кабінеті, де працював, чи мав працювати в одному кабінеті, чи багатьох кабінетах, у помічника знайшли, чи в радника знайшли, завтра приїхав, післязавтра мав виїхати звідти. Знаєте, ну, виглядає дуже неготовна ця інформаційний вкид, чесно кажучи. Що би я робив на місці тих, хто виявив це? Засекретив би інформацію, секретним листом повідомив СБУ, СБУ засекретило би провадження і все, і пішли далі. Пішли під Авдіївку, Мар'їнку. А то розумієте, як виглядає? Виглядає, не говоріть про Авдіївку, Мар'їнку, говоріть про, от вам солодка цукерка, люди це люблять. Підслуховували, знову протиріччя, знову скандал, ось що. Знаєте, я вам скажу, от те, що я побачив з цього апаратури так званої, ну краще вже професійніше було б на підоконнику поставити такий, знаєте, ретро-катушковий магнітофон. Це було б більш професійно, чим під столом на жвачку прикріпити якихось два невідомих елементи. Ні накопичувального блоку, ні блоку передавання дистанційного, нічого немає. Давайте поговоримо, хто міг встановити ці іграшки. Давайте. А от ще цікаво, я читала інформацію, що виявлені пристрої для зчитування інформації виготовлені з елементів невстановленого зразка, і це не дозволяє ідентифікувати встановлювача. Ну, це якась дійсно дуже дивна історія. Так, хто Юлія, вони зобов'язані слідчі передати всі ці елементи на експертизу. Цей інститут наш, він чітко проводить ці експертизи. Там є відповідні спеціалісти, які за кілька днів встановлять. Знаєте, яка в мене є версія? Що вони не визнають цей пристрій тим, який є предметом статті, за якою порушено кримінальне провадження, злочин, зареєстрований Службою безпеки України. Ну, якось це виглядає, ну, не підготовлено. Ну, тобто, винного не знайдуть, ви так хочете сказати? Ні, звичайно, так само, як ми вже забули про вбивство, чи самогубство, чи нещасний випадок одного з помічників того ж головнокомандувача Збройними силами України. Знаєте, де ця справа? Пропаде, кане в літу, і про неї забудуть. І ніхто там не буде покараний. Чекайте, а от перед тим... Це є підозра, яка не підтвердилась судом, оскільки він зовсім відмовився міру запобіжного заходу застосовувати щодо підозрюваного. Угу. А от перед тим, як версії ви озвучите, хто міг дійсно встановити прослушку в кабінеті Залужного, я у вас хочу запитати. Так, можливо, це взагалі не прослушка, вірно? Можливо, це імітація там, чи щось таке відбулося? Так, одна з версій – це імітація прослуховування для того, щоб зробити інформаційний вкид. Угу. Хто це зробив? Знаєте, ну, є така версія, що це роблять, ну, мабуть, медвежу послугу пану Залужному знову підсовують, для його політичного майбутнього, політичних перспектив, щоб розкрутити знову його. Знову він заробить балів, що його
як головнокомандувача, який готує операції, який готує план на 24-й рік щодо чергового контрнаступу, підслуховують, то поки що не говорять про руку Москви. Ну, далеко ті руки Москви до того кабінету, в якому не працював, і невідомо, чи мав би працювати пан Залужний. Тому що так він сам каже, мав від сьогодні. Він же сам це прокоментував. З самого початку не така була інформація. Угу. Розкажіть. Інформація міняється. Це говорить ще раз про те, що лебідь, рак і щука тягнуть. Потрібна непотрібна інформація. Я ще раз говорю, що ж ви секретну інформацію, якщо це дійсно це серйозна справа. Міністерство оборони, в Генштабі, де б це не було, знаходять елементи, які схожі на пристрій для прослуховування, да? Спеціальний технічний пристрій для отримання інформації, так він називається офіційно. Ну це серйозна інформація, для чого ЗМІ, для чого вкиди, для чого інтерв'ю, які не співпадають один з одним, розумієте? Тому ті, хто знайшов, оце він завтра мав переїхати, а вчора знайшли. Да. То хто міг це зробити? Ті, хто знайшов, ті могли його і встановити. Хай мене вибачають, так чи ні? А хто ще? Або це можливо, якісь їхні хлопці військові в Генштабі граються в розвідники, один одного підслуховують, і ніхто ж не... Це секретна інформація, куди має переїжджати Залужний, так чи ні? 100% секретна інформація, так. Звичайно, це закрита інформація. Але вже виявив хтось і за день до того, там же планова перевірка, що цього має проводитися не раз в місяць, кожен день в таких кабінетах. Кожен день перевіряється кабінет не тільки на прослуховування, на наявність вибухових пристроїв тощо. Ну, це для слухачів, глядачів проходить. Вони не вникають в ці деталі. Я ці деталі намагаюся довести до людей, що люди добрі, давайте не будемо звертати увагу на те, щоб завтра буде, знайдуть пристрій такий десь на Банковій, і ця справа забудеться. Будемо говорити про пристрій в кабінеті, в який мав переїхати президент України, або де він мав давати зустріч мати якусь, так далі. А про цю забудемо. А ще через деякий час буде ще якась новина. Ну, для чого ось ця новина винесена на розгляд, обнародована? Ну, ви ж журналіст, знаєте, як це робиться, для чого це, як це розширюється. Ну, 100%, бачите, але це повідомлення з'явилося в інформаційному полі, і, власне, ми зараз про нього говоримо. Навіщо? Щоб людям так, пояснити, звичайно, щоб людей звичайно, заспокоїти. Ви зобов'язані піднімати це питання і виясняти всі обставини, абсолютно правильно. Але в мене перше питання, чому версії немає? Друге питання, а хто злив цю інформацію? На якій підставі? Ця інформація мала бути затаємнена з самого початку. Доповіли, знайшли ті, хто перевірив. Доповіли, все, хлопці, забули. От вам ручка, от вам лист паперу. Я образно кажу, розумієте? Всі вони там з допуском і всі несуть відповідальність за розголошення державної таємниці. Підписуйтесь. Все, забули. І розслідують. Коли розслідували, коли є інформація, коли встановили винних, коли встановили мету цього заходу, звідки це все, тоді може слідство або прокуратура з дозволу слідчого дати інформацію на прес-конференції. Тоді-то місяць назад для розслідування цієї справи, в основному достатньо 2-3 неділь, місяць максимум. Я не кажу встановлення винних або тих, їх не буде встановлено. У нас, якщо знайдуть стрілочника, то цьому ніхто не повірить, тому його не знайдуть. Не будуть виставляти, скажімо так. Для мене ця історія не тягне на кримінальне провадження, не тягне на сенсацію, не тягне на якийсь політичний чи військово-політичний скандал. Невдала акція, як невдала? Для людей, для, як кажуть, обивателя, так? Це цікава інформація. Вони зараз будуть обговорювати. От бачите, все-таки знову підслуховують. Все-таки там є скандал. Все-таки він, бідний, крутиться як може, а його зі всіх сторін обложили. Чи потрібно це Залужному? Я думаю, ні.
Я думаю, теж ні. Тим паче він дуже спокійно, мудро прокоментував те, що сталося. Не розцінює виявлення пристроїв для прослуховування в своєму кабінеті як тиск і не думає, що в тому кабінеті могли озвучуватися державні таємниці. Ось цитата від головнокомандувача. А я думаю, хай би мені озвучив, я б задав запитання, у вас буде така можливість журналістів. Не особисто у вас, але зараз нас слухають, ваше радіо популярне. Хай задуть питання, а що ви думаєте взагалі, що було? Ви взагалі-то знаєте, що це за обладнання, що за елементи, чи це дійсно далі? Чи це імітація, як ви сказали, дуже пильно спочатку нашого ефіру підмітили цю справу? Ну, не хотілося б, але все виглядає саме так. Розумієш, може це не зовсім популярно говорити, потрібно було говорити про те, що це серйозний захід, треба працювати, там агентура, мабуть, працює, але, друзі, це те, це святе, кабінет головнокомандувача Збройних сил України, або навіть комітет, якого він інколи працює, це святе, це недосяжне, навіть не тільки для ФСБ, для ЦРУ і інших. Але в мене є питання, все одно ми куруємося, наші Збройні сили, і ЦРУ, і МІСІС, тощо. То хто встановив? Я переходжу до питання версії. Ні, просто я збиралася процитувати Валерія Залужного. Він каже, слідство доведе, що це може бути. Кінець цитати. Дуже мудро, дуже правильно. Що він може коментувати в даному випадку? Так, знайшли, так, слідство має бути проведене, і саме слідство доведе, що це дуже правильно. Ну як, формулювання може не зовсім процесуальне, але чисто в такому всім зрозуміло. І мені зрозуміло. Слідство доведе. Де що може бути? Що встановить, було там встановче чи не було? Звичайно, було. Навіть якщо це елементи. Ну, якщо буде, як буде завдання поставлено. Я кажу, на мою думку, експерти із ТЕ мали б визнати оці, якщо це тільки ті речі, які показали в інформаційному просторі. Може, там ще щось є, але я не думаю. В нас, якщо б вже запустили, то запустили б по повній. Ну, і потім під столом, розумієте, я кажу, ну, це краще катушковий ретро-магнітофон встановити на підвіконнику, чим на наліпку під столом якийсь там мікрофон, якусь там ще незрозумілу річ. Це погане аматорство. Погане аматорство. От військово-політичний оглядач Олександр Коваленко десь годину тому, трошки більше, в нашому ефірі заявив, що це працює російська агентура. А ви що з цього приводу думаєте? От такий сценарій, от такий варіант, ви ж також не можете виключати. Це дуже патріотично, такі заяви під оплески, вони сприймаються. Якщо це працює російська агентура, то потрібно визнати, що в оточенні головнокомандувача Збройних сил України є російські агенти до цього часу. Питання до СБУ, ГУР, ДБР і навіть НАБУ, і до ЦРУ, і до МІ-6. Та ви що? 2 роки війни і російська агентура в кабінеті Залужно? Тобто ви виключаєте абсолютно такий варіант? Я виключаю взагалі будь-яку агентуру, яка там працювала, я ще раз кажу, аматорство з метою інформаційного вкиду. Хто спровокував це? Хто організував це? Я не знаю. Я ще раз кажу, я не думаю, що це на користь Залужному і що це його ідея. Він думає над планами, над наступом, над обороною, над контрнаступом, над військовими операціями тощо. Він людина чисто військова. Хто там його сильно підставляє? От кого потрібно шукати? Хто агента впливу політичного, а не спецслужбіського. Добре, ну... А то, що говорить, да, говорить там експерт політичний, ну він говорить те, що в тренді, йому поаплодували, от це мужик, да, це росіяни, це рука Москви. Легше всього писати на те, що не вродила картопля, ось що це рука Москви. Ну чому картопля не вродила? Ну хто винен? Не може тут відсутність дощів, чи поганий ґрунт, чи ще це тільки рука Москви. Друзі, давайте версії висувати ті, які мають хоча б якісь ознаки, якесь підґрунтя. Я не виключаю, що це агентура Москви, але це далеко не першої десятки версія. Розумієте? Нічого не можна виключати. Я слідчий. Давайте говорити про те, що є, я кажу, версія така. Ну от він висунув, хоча б версію висунув. І яким чином твердарі пішли? Запитання до нього. А як ви думаєте? Тому що він може тільки думати, він експерт політичний. Да, і потім видавати свої думки на гора в ефіри.
Да, а як ви думаєте, а яким чином це? Значить, агенції в Генеральному штабі, ФСБ або ГРУ, яке сьогодні називається по-іншому, це Головне управління розвідки, так. Так. ГРУ у них, ми ж на сам букви поміняли. Ну, то немає значення. О, а тепер давайте, а яким чином, хто допустив, що є? Він звинувачує на сьогодні ГУР і СБУ в тому, що вони халатно виконують свої обов'язки. Це пряме звинувачення його. Зараз питання до СБУ. Пан політичний експерт Олександр сказав, що це агентура Росії. Працівники СБУ, військова контррозвідка, сьогодні, до речі, день військової контррозвідки, я з задоволенням привітаю колег, побажаю їм бути живими, здоровими і йти до перемоги. Такі заяви, вони вроді в тренді, вони сприймаються людьми, да, москалі, це все так далі. Але вони закликають до відповідальності, вони закликають до включення інтелекту. Якщо включити інтелект, відповідальність, то потім далі відповіді немає. От так сказав це рука Москви. А яка підстава? Яке підґрунтя? Хто зайшов туди? Як в кабінет зайшли святая святих головнокомандуючих Збройних сил України? Це говорить про те, що в нас прохідний двор, Генштаб і Міністерство оборони. Ну, виходить так, якщо вірити в цю версію. Але якщо продовжити цю тему, то вона приводить до того, що ми тут взагалі колгосп, вибачте. Пане Василю, давайте конструктивно. Добре, а ви кажете, що 2 роки війни російські агенти в оточенні Залужного, ну такого просто не може бути. А загалом, як їх відстежують зараз, як з ними працюють, як їх виявляють? От які подробиці ви нам можете розказати, такі, знаєте, на загал, ну щоб ми взагалі розуміли, ми розуміємо, що ці люди, вони присутні зараз в Україні, ми розуміємо, що намагаються вони зараз працювати. Як їх відстежують? От це поясніть, будь ласка. Знаєте, для того, щоб відстежити написані книжки щодо проведення контррозвідувальної роботи. Там включається агентурна робота. То більш оперативний працівник має на зв'язку 10, 20, 100, як може, агентів в тих чи інших структурах, які відслідковують, хто про що говорить, хто куди ходить, хто з ким розмовляє, хто з ким зустрічається. Так далі. Є технічні засоби зняття інформації, це радіоперехват, прослуховування, так далі, де періодично прослуховуються, в тому числі самі співробітники спецслужб шляхом включення службою внутрішньої безпеки. Мене вчора в лісі зустрічає чоловік, з якому я каже, чому саме більше зрадників СБУ? Ну тому що популярно говорити про СБУ. І хто знає, де саме більше? Хто їх рахував? Де є вироки про державну зраду щодо СБУшників? Це я захищаю своїх колег, розумієте? Тому отак вона проводиться. Ну, я вам скажу так, книжки про це в відкритому доступі є. Кожен бажаючий може подивитися, які елементи контррозвідувального захисту і для встановлення агентури вживаються спецслужбами. Нічого складного немає. Десь хтось підсвідомо використовують це в цьому повсякденному житті, відслідковуючи своїх там рідних, близьких за різних ситуацій. Тому тут нічого надтаємного чи надцікавого немає. Це звичайна робота, яка має невеличку специфіку, яка завжди проходить під грифами таємно або цілком таємно. Ну, добре, дивіться, заступниця, колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр також прокоментувала оцей інцидент із знайденим жучком в кабінеті Залужного. Ну, вона якось трагедії з цього робити не стала. Вона каже, так, є ймовірність прослуховування і витоку інформації, і це завжди враховується під час спілкування голосом. А ви можете пояснити, як таке спілкування тоді може відбуватися? Так, чому ми... Як... Ні, я не можу, я хотів би, я не читав цей коментар. І мені стало цікаво, а що тоді на нарадах вони спілкуються переписками, листочки передають один одному, чи як? Це дуже небезпечна ситуація, якби вона була реальна. Прослуховування кабінетів. Це дуже небезпечна ситуація. Але для чого вона потрібна? Вона, я в першу чергу бачу тут, якби вона була, внутрішні розбірки. Ну, не дотягнуть так росіяни, щоб прослуховувати кабінет. Потім,
кабінети міняються. Є кабінет, де стратегічні плани вимальовуються, в тому числі з участю президента Верховного Головнокомандувача. Це кабінети, про які ніхто не знає, які знаходяться глибоко під землею, я знову образно вам скажу. І до яких дотягнуться не тільки Русі Москви, а й Русі Києва, яка б хотіла туди дотягнутися. Тому то ще не робить трагедії, правильно. Ну, що на нараді обговорили? Хто порушив військову дисципліну, кого потрібно поміняти? Сирського на Мирського, Павленка на Іваненка, ну і що? Це дійсно так. З іншого боку, що голосом на нарадах ми не спілкуємося, ну це якийсь треш, я не знаю. Потім, ну розумієте, я не хочу образити когось, але заступник міністра оборони, це має бути фаховий заступник міністра оборони. І в цьому сенсі потрібно брати приклад. Я ще не читав, але в мене немає підстав вам не довіряти, з пана Залужного, який сказав, слідство розбереться, але ще раз, я би порадив йому такі ну, випадки. Ну так, я наводила так цю цитату. Пане Василю, ну я вам дуже дякую за коментарі, я так зрозуміла, не все так просто з цією історією, то ви взагалі кажете, а не варто взагалі було про неї згадувати, якщо б це так було насправді, якщо б жучок знайшли. Це дуже дивно. Просто. Це дуже дивно. Я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Василь Вовк, експерт із питань державної безпеки, генерал-майор Служби безпеки України, говорив зараз зі мною. Говорили ми про жучок, який знайшли в один із кабінетів Залужного. Сам він сказав, мав переїжджати до цього кабінету саме сьогодні. Друзі, прощаюся з вами на сьогодні. Вірю, знаю, що все буде Україна. Завтра обов'язково почуємося. До побачення. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.